Вітаю, відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці дивіться далі. Гаряча ніч рятувальників. У Нікополі гасила пожежу в житловому будинку. Вона виникла в одній із кімнат, і вогонь швидко поширився. Вогнеборці приборкали полум'я менш ніж за годину. А в Дніпрі боролися з вогнем у кав'ярні «Франсуа» в Самарському районі. Заклад розмістився на першому поверсі багатоповерхівки на вулиці Семафорні. Пожежники оперативно прибули на виклик, але їхню роботу вже зробили представники охоронної служби. Внаслідок пожеж загиблих та постраждалих не було. Взяли під варту і повідомили про підозру. У Дніпрі затримали 24-річного харків'янина, якого підозрюють у наркоторгівлі. Про це повідомили в Центральній окружній прокуратурі міста. За даними слідства, хлопець приїхав до Дніпра і придбав наркотики та психотропи для подальшого продажу. Зловмисника затримали. Загалом в нього вилучили майже 400 згортків з речовинами, схожими на наркотичні. Все направили на експертизу. Триває досудове розслідування. За добу в Україні зареєстрували майже 2700 ковідних хворих, ушпиталили понад 800 пацієнтів, подолали недугу більш як 1100 людей. Найбільшу кількість нових випадків коронавірусної інфекції діагностували у Києві, Одеській, Харківській, Львівській та Дніпропетровській областях. В нашому регіоні за попередню добу виявили 191 людину з ковід в антилідерах Нікополь, Дніпро та Кривий Ріг. Загалом з початку пандемії в регіоні лабораторно підтвердили хворобу в майже 140 тисяч мешканців. На сьогодні на Дніпропетровщині в 21 медзакладі завантажено 18% ковідних ліжок. 95% ушпиталених – неімунізовані мешканці, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Тому в регіоні нарощують темпи вакцинації. Зараз вже щепили 810 тисяч людей. З них одну дозу отримали майже 490 тисяч. Повністю вакциновані – більш як 320 тисяч. Зараз в області працюють 30 центрів масової вакцинації. Графік роботи переважно з 9 ранку до 8 вечора. Щеплять там і дітей. У нас дозволено вакцинація дітей старше 12 років. На сьогодні ми маємо 334 дитини, які отримали першу дозу і завершили вакцинацію, тобто отримали два щеплення, 112 дітей. На сьогодні ми маємо в області більше 400 тисяч доз вакцин. Вакцини доступні, ми маємо 4 види вакцин. AstraZeneca, CoronaVac, Comirnaty. Ми здійснюємо вакцинацію як першою, так і другою дозою, а також у нас є в наявності Moderna. Це у нас виключно на ревакцинацію, тобто щеплення другою дозою. Майже півтисячі заявок подали цьогоріч дніпряни на участь у програмі співфінансування. Це на 80 більше, ніж торік, кажуть у міській раді. За умовами 25% від суми, потрібної на реконструкцію багатоповерхівок, сплачують мешканці. Решту сплачує міський бюджет. На сьогодні люди готові самостійно інвестувати у власні будинки понад 46 мільйонів гривень. Найбільші пропозиції стосуються ремонту ліфтового обладнання, електромереж та під'їздів. Детальніше про програму співфінансування, умови та потрібну документацію можна дізнатися на сайті «Простір самоврядування». Зараз починається етап перевірки дефектних актів, перевірки документів, оскільки жителі подавали їхні бажання, їхні пропозиції. Зараз буде проводитися процедура визначення кошторисів, дефектування цих всіх робіт і на наступний рік вже їх реалізація. Тому за цей період можна накопичувати свої кошти, власні внески, поповнювати ремонтні фонди. В грудні місяці, після затвердження бюджету на наступний рік, ми побачимо вже повністю сформований список переможців. Запашний, духмяний та смачний. В Україні стрімко подорожчав мед. В середньому в два рази, говорять продавці. Квітковий, гречаний та липовий додали у ціні 40%, а травневий – взагалі 50%. Одні нарікають на погодні умови, інші – на людський фактор. Чому золотий нектар має золоту ціну? Далі у сюжеті.
Дніпрянин Вадим не один рік поспіль ходить на ринок за баночкою смачного травневого меду для родини. Але цього року ціна нектару, говорить хлопець, здивувала. Проте все одно він не відмовив собі у задоволенні. Літр майського меду зараз стоїть 350 гривень, купили пол-літра. Вона немножко удивила. Несмотря на повищення цін, за натурпродукт все-таки готова давати таку ціну. Прилавки на ринку заповнені натурпродуктом – травневий, липовий, гречаний, різнотрав'я. Продавці зазначають, меду цьогоріч небагато. Все через несприятливу погоду. Тому й ціни кусаються. Майський мед від 400 гривень за літр, липовий мед – 300-350 за літр, гречневий мед – така ж цінова політика – 300-350. Цвіточний мед від 150 гривень за літр і вище. Доволі холодна цьогорічна весна та надспекотне літо вплинули на кількість і працьовитість смугастих трудівниць. Із такими темпами кліматичних змін, зазначають спеціалісти, в області є ризик залишитися без бджіл. Якщо піде збільшення середньої і температури більш ніж на 2 градуси, підуть такі незворотні природні процеси. Ми зараз вже говоримо про кліматичних біженців, так званим, коли тварини, комахи покидають звичні ареали свого розповсюдження і переміщуються на ті території з більш комфортним кліматом для них. І дійсно, останнім часом популяція бджіл різко скорочується. Бджолярам дорогого коштує збільшити число жовто-чорних трудівниць та забезпечити їм комфортні умови та якісний догляд. Ось от розпліт, рамка з відкритим розплодом, там яйця є, а це от запечатаний розпліт. Оце вже бджілки розрізають ці воскові кришечки, тут вже йде, ось вона одна вилазить, розрізає кришечку. Молоденька бджілка скоро вилізе. На популяцію бджіл та кількість солодкого бурштину, кажуть пасічники, неабияк впливає діяльність людини. Агротехнічні методи, які використовуються зараз на полях, які базуються на внесенні гербіцидів, пестицидів, тобто синтетичних отруйних сполук, які також ослабляють імунітет бджіл, наш з вами імунітет, і таким чином бджоли стають менш стійкими до хвороб. Досвідчений бджоляр наголошує, не буде медоносних смугастиків, то люди вимруть з голоду, тож треба їх берегти, як зіницю ока. Особливий догляд обов'язково, як і за будь-якою живою істотою, треба її насамперед просто любити, як жінок, любиш і все буде добре, так і з бджолами. Масштаби проблеми вимирання бджіл світові. Так одна з голівудських акторок взяла участь у соціальному проєкті «До дня бджіл» від журналу National Geographic. Головна мета фотосесії – привернути увагу людей до проблеми та відновлювати популяцію смугастих. Саме це обезпечить планету від нестачі їжі та ліків. Екологи підкреслюють, часу зволікати немає. Сільське господарство, яке є одним із аспектів впливу людини, воно призводить до того, що практично нема де бджолам збирати мед. Зміна клімату, яка також, в принципі, пов'язана із діяльністю людини, також впливає, загально впливає як на екосистеми, так і на бджіл, зокрема. І все це в комплексі призводить до того, що ми є свідками того, що останні десятиріччя є зменшення взагалі-то поголів'я, так сказати, так, популяції бджіл. Спеціалісти говорять, за останні десятиліття кількість бджіл в Європі та Північній Америці скоротилася на 50-60%. І за прогнозами, людство може їх повністю втратити вже до середини цього сторіччя. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Вже сьогодні на фестивальному причалі відкриється 4-й міжнародний книжковий фестиваль «Bookspace». Дніпряни та гості міста насолоджуватимуться компанією книголюбів та слухатимуть лекції як українських, так і іноземних авторів. Фест стартує о 14-й годині, до неділі включно. Подробиці дивіться у вечірньому сюжеті. Перший кролик-поліцейський завів власний інстаграм. В акаунті Топотуна вже 4 пости. Нагадаємо, Пухнастик вже 4-й місяць працює психологом у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. Бере участь у тренінгах, заняттях з психологічної пет-терапії та навіть судових засіданнях. За тиждень на вухастого поліціянта в інстаграм підписалися понад 200 фоловерів. Бережіть і ви своїх чотирилапих, які щоденно дарують вам посмішки. А у мене це всі новини на цю годину. Нагадаю, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим та бережіть себе!